У Харкові напередодні посеред білого дня напали на голову антикорупційного центру депутата облради Дмитра Булаха. Колеги пов'язують напад із його професійною діяльністю. Сьогодні на сесії депутат обіцяв зробити низку гучних заяв. Деталі далі в сюжеті наших кореспондентів. На Дмитра Булаха напали на алеї, що веде до станції метро «Харківський» тракторний завод. Двоє чоловіків підійшли ззаду і вдарили трубою по голові. Далі вже на землі добивали ногами. Коли нападники втекли, Дмитро зміг сам піднятися, зателефонувати рідним і викликати швидку. В настоящее время состояние пациента мы оцениваем как средней тяжести. Ему произведено необходимое обследование. Ему диагностирована черепно-мозговая травма, травма органов грудной клетки. Розмовляти Дмитро не може, зламана щелепа. Колеги Дмитра пов'язують напад з його професійною діяльністю. На посаді голови Харківського антикорупційного центру він розслідував резонансні корупційні справи. Розповідав про те, як міські чиновники роздавали землю своїм людям. Писав про махінації під час відновлення будинків у Балаклії після вибухів на Арсеналі у квітні цього року. Про підвищення тарифів Харківводоканалом і декларації чиновників. Нещодавно на своїй сторінці у Фейсбуці анонсував нове розслідування про видобування газу в регіоні. У нього нічого не забрали, нічого не пропало. Это было показательное демонстративное нападение средь бела дня, возможно, с целью запугивания или какого-либо воздействия. Полиция квалифицировала напад как хулиганство. Установлю свитки, да, там есть стройка, жилстрой. Один будует домівки, там могут быть люди, которые работают на будівництві, можуть бути свідками цієї пригоди. Замість Дмитра сьогодні на сесію облради підуть його колеги, щоб розповісти про нові факти корупції. Олександр Васильченко, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини, телеканал Інтер, Харків.